Вероніка Вербінець – учасниця міжнародної наукової конференції серед студентів та учнів «Молодь. Рушійна сила сталого розвитку. Частина друга». До Вінниці дівчина приїхала з Києва. На науковому форумі представляє свою роботу, взаємозалежність перегляду порнографічного контенту та рівня тривожності у підлітковому віці. Я розказую у своєму виступі про те, як відбувається формування тривожності у підлітковому віці, як це пов'язано з переглядом порнографічного контенту, чому саме так відбувається. Діти бояться спілкуватися з батьками, бояться взагалі спілкуватися з дорослими на цю тему, бо вони вважають це якимось соромом, їм некомфортно про це казати. Батьки також не дуже рвуться говорити про це. 18-та міжнародна конференція проходить у Вінницькій школі ліцей номер 7. Її учасники протягом року працювали над дослідницькими та науковими роботами на соціально важливі теми. Зокрема, правова грамотність молоді, історія становлення держави, психологія конфліктів та шкідливі звички. Спочатку обирається загальна ліцейна тема, а вже кожна група підбирає свою підтему, яка вписується в цей канон загальної підтеми. Всі роботи проходять рецензії, однозначно рецензії вищими фахівцями вищих навчальних закладів, перевіряється на плагіатство, на науковість, а далі виставляються оцінки. Учениця 11-го ЛЮ класу школи ліцей номер 7 Олена Середа зі своїм науковим керівником та класом досліджувала тему «Трудові права сучасної молоді». Наші дослідження довели те, що реально неповнолітні не обізнані з власними правами, а також з механізмами їх захисту. Дані були взяті із міжнародних організацій, а також ми провели власні дослідження, тобто, щоб це було достовірна інформація і, тобто, аналітично узагальнити. Ми розробили дві програми поліпшення даної ситуації, як на законодавчому рівні, так і на загальношкільному. Тобто цей провести цикл передач, проводити тренінгові заняття на літніх практиках та канікулах. А це Володимир Радзіон та Наталя Лихопавло з Кривого Рогу. Вони презентують дві наукові роботи – «Крила, допомога та реабілітація птахів» та «Учнівське бачення оптимізації роботи гірничо-рудного обладнання на підприємствах Криворізького залізорудного басейну». Інформацію збирав один з наших товаришів. І він вивчив, що як зараз збагачується руда, а потім велися розрахунки іншими членами нашого проєкту. Роботи оцінювали науковці, доценти, професори та ректори вишів за трьома критеріями. Це, в першу чергу, актуальність теми дослідження, це рівень виступу, рівень відповіді на запитання, відповідність тематиці до назви конференції і, відповідно, володіння іншими знаннями, саме з тої тематики, яка представлена. По завершенні міжнародної конференції ті, хто набере найбільшу кількість балів від журі, отримає дипломи на святі Дня ліцею. Юлія Вознюк, Ігор Самчук, новини ЮА Вінниця.